Всім доброго дня. Мене останнім часом запитують, як я утепляю на зиму свою садову безколючкову ожину. Я вже про це знімав відео, якщо не помиляюсь. Якщо не помиляюсь, то в кінці даного ролика буде в кінцевих заставках посилання на це відео. Сьогодні я теж буду утепляти ожину, молодий кущ, але буду робити це трішечки нестандартним способом за допомогою опалого листя. Зараз вам не дуже видно, де цей знаходиться кущ, тому що я все навколо замульчував опалим листям. Чому я використовую опале листя, я вже знімав теж відео, теж дам посилання в кінці даного ролика. А тут у мене кущ садової ожини, називається сорт Лохтей. Хороша, рання, смачна ожина, мені дуже подобається. Це молодий кущ, який в цьому році дав мені буквально там 5 ягід і дав 2 молодих пагони. Ось один пагін. Ось такий пагін, а другий пагін трішечки товстіший, ось тут. Я ці пагони всі вкорінив, прикопав десь в кінці, ні, мабуть, в середині серпня. І пагони вкорінилися, я їх вже пересадив, а зараз буду утепляти. Ось у мене тут перший пагін, він іде отак з грядки, і латеральний пагін в мене виходить за грядку. Мені незручно так буде його ховати на зиму, тому я чиню таким чином. Я заведу пагін на середину грядки, і тепер у мене буде весь на землі, і мені буде легше його засипати опалим листям. Тепер під основу кожного пагона я покладу звичайну пластикову пляшку. У багатьох виникне запитання, на що я вставив ось ці пляшки. Ось ця 1,5-літрова, ось ця 2-літрова. Це робиться для того, щоб ваші пагони ожини не зламались. Тому що буде зима, нападає снігу. Зверху я присиплю цю ожину листям. Листя саме по собі навіть мокре, не дуже важке, а от сніг, коли починає розставати, він стає доволі важким. Він буде душити зверху на ожину, і якщо тут опори під пагоном не буде, пагін може навіть зламатись. Тому я ставлю ось такі підпори, але це для молодих пагонів. Якщо у вас кущ більш старший і пагони будуть більші, то відповідно цих пляшок буде недостатньо, треба щось більш об'ємне ставити, або більші пляшки, наприклад, з-під води 10 літрів пляшка. Можна ставити якісь дерев'яні круглі штуки, можна якісь невеликі відерця, одним словом робити опору, щоб коли пригинає, гне до землі пагін буде впиратися в пляшку, і все буде добре. А тепер я буду мою ожину засипати опалим листям. Ось так ожина виглядає після того, як я її засипав опалим листям. Цього листя цілком вистачає для того, щоб вона комфортно перезимувала і не замерзла. Але бачу, що тут мені не вистачило трішечки листя. Ось два пагони просто не засипав, але це не проблема. Ще підвезму листя і засиплю. Більше нічого не потрібно робити. Цього листя цілком достатньо. А зараз я вам хочу показати, як я буду утеплювати старий кущ ожини. Ось тут в мене другий кущ ожини. Він вже старіший, вже давав в цьому році такий показовий врожай. Правда, я не знаю, який це сорт, тому що я купував його як начес, а насправді виявилося зовсім не начес, щось інше. Мене або свідомо, або несвідомо обманули продавці. Власне, ягода більш-менш мене поки що задовільняє, хочу дати їй другий шанс. Тепер мені потрібно що зробити. Цей пагін, цей кущ дав 4 пагони. Два перших потужних я прив'язав і зафіксував до землі. Так от я тут прив'язав цей пагін ниткою. І пагін вийшов звідси і пішов по землі. Бачите, от такий великий лежить на землі. І он там другий лежить на землі. Ось це третій пагін, він вийшов пізніше. Я його довгий час не підв'язував, а потім бачу, він іде вверх. Я його прив'язав, він ось такою, бачите,
аркою, дугою. І четвертий пагін, зовсім маленький, зовсім молодий, не знаю, як він перезимує. Оці, що лежать пагони, я їх просто засиплю листям, цього достатньо. І листя я тут, бачите, насипав вже теж на основі куща. А ось тут накрию зараз агроволокном. Власне, ось так все зараз виглядає. Я вже не став вам демонструвати, як я сиплю листя, тому що сонце сідає, мало світла. І якщо я ще стану знімати, то буде взагалі темно. І так, в принципі, все зрозуміло. Ось тут я накрив кущ агроволокном, білим обов'язково треба накривати. А по боках, куди йдуть пагони, які стеляться по землі, я присипав листям. Цього буде цілком достатньо. Ось тут і ось там листя по краям ще може просісти. Будуть там такі щілини, я їх ще потім засиплю листям, щоб зимовий холодний вітер не задував під агроволокно. І цього, в принципі, цілком достатньо, щоб ожина комфортно перезимувала. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.